У Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі відзначили День учителя. Крім теперішніх працівників закладу, на захід запросили і ветеранів. Цілий рік ми приурочуємо заходи сторіччю навчального закладу. І сьогодні ми зібрали наших ветеранів педагогічної ниви і приготували святковий концерт. Це всі, хто на сьогоднішній день по стану здоров'я мав можливість прийти на наше свято. Це і адміністрація майбутня коледжу, і викладачі коледжу, і також лаборанти коледжу. У святковій програмі, яку підготували студенти, виступи музикантів, танцювальні номери, шоу «Ілюзіоніста». Захоплені глядачі дякували тим, хто виступав на сцені бурхливими оплесками. Привітали викладачів-ветеранів від імені народного депутата України Василя Петьовки. Вітали їх концертною програмою, студенти підготували. Василь Васильович Петьовка, народний депутат України. І ми щиро йому вдячні, тому що в цьому році він вітав наших випускників на ювілейному випуску і вручав нам комп'ютери. І зараз також привітав ветеранів педагогічної ниви. Самі ж колишні працівники навчального закладу кажуть, радіють, що у їхній професійний день про них не забувають. Пані Віра запевняє, усі 47 років, які вона присвятила вчителюванню, асоціює тільки з приємними моментами. Ці роки, коли я попрацювала в техніку, звичайно, незабутні. І мені дуже приємно, мені здається, всі, хто тут присутні, ветеранів, всім дуже приємно, що нас не забувають. Нас пам'ятають, нас запрошують на всі міроприємства. Це мій рідний дім, тому що я вчилася в цьому техніку. І багато викладачів, які зараз працюють, це є моїми випускниками. Це був дуже дружній колектив, дуже працьовитий. Ми такі були всі однодумці. І дуже багато працівників ми випустили хороших спеціалістів. З усмішками на обличчі та хорошим настроєм закінчили святкування у Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі, який цього року відзначає 100-річчя.